Відпочивати та грітись на сонечку люблять чи не всі, а от прибирати після себе подобається не кожному. Екокультура – це про менталітет суспільства. Саме тому екосвідомість громадян радять виховувати змалку. Так у Києві провели екозахід «Чисті пляжі разом», де людей вчили прибирати пляжі і сортувати сміття. Як це було, бачила Наталя Чинталян. Екокультура в Україні ще тільки розвивається, але вже помітні зміни у питанні збереження довкілля. Зокрема, для вирішення проблеми забруднення Дніпра і узбережжя на пляжі вперше пройшов екозахід під назвою «Чисті пляжі разом». Мета заходу – саме презентувати проєкт, який буде тривати 3 роки. І протягом цього проєкту ми будемо проводити просвітницьку кампанію щодо підвищення екокультури відпочиваючих на пляжі, для того, щоб попередити забруднення водоймищ, для того, щоб зберігати наші пляжі чистими і для того, щоб довести пляжі України відповідних до міжнародних стандартів блакитного прапорця. Тому що багато сміття є, ми сьогодні прийшли, ми спеціально не прибирали, для того, щоб ви побачили, що зранку тут поприбирали комунальники, а вже в обід тут було сміття. Долучитися до екоекспедиції та побути у ролі екопатруля міг кожен охочий і навіть діти. Ну, це наша домівка, ми повинні жити в чистоті, тому, я думаю, багато людей побачить, що ми хочемо жити в чистій країні, хочемо щось залишити нашим дітям, тому, я думаю, так, це дуже круто, дуже класно. За продуктивність екоприбирання відповідали волонтери молодіжного екоруху. Спочатку ми заповнюємо всю інформацію про саме місце прибирання, тобто де воно знаходиться, яка аудиторія відвідує цю толоку, тобто, власне, прибирання сміття у цьому районі. Збираємо інформацію про тип цього пляжу, де він розміщений. А ось цій першій в Україні унікальній екомашині під назвою «Барбер» не треба визначати тип і форму сміття. Вона прибирає все і працює за будь-якої погоди. Принцип пружинні граблі стоять, які піднімають із піску мусор, це кришки, окурки і інші можуть, залишки продуктів, і підбирає в мусорний бак. Значить, інша машина, італіянська «Кава», ця чистить тільки сухий пісок. Ми працюємо для того, щоб не заважати. Ми виходимо, оператори виходять на 5 годин, поки доставляється на пляж, десь, значить, із півшостого в 6 годин ми вже працюємо. Так як відпочиваючі приходять на пляж, починається десь пів-восьмого, з 8 години. Тобто до цього часу ми повинні підготувати пляжі. Екоекспедиції мають на меті не тільки залучення людей до разових акцій. Марина Потапенка, заступник міністра молоді та спорту, стверджує, що такі проєкти впливають на свідомість українців. Молоді люди достатньо велику кількість часу проводять у середовищі однолітків, і, напевно, питання відповідальності і споживання, воно настільки вже, напевно, назріло в нашому суспільстві, що найперше, за чим замислюється молода людина, а молода людина – це така ще, якщо можна сказати, щира субстанція, да? То, відповідно, ми думаємо про найголовніше, про те, що подарував нам світ. Окрім прибирання сміття, під час екозаходу можна було взяти участь в екологічних майстер-класах, відвідати фотозони, пограти в настільні ігри і волейбол. Всю цю екоатмосферу доповнював і музичний сет. Підтримати екоакцію приїхала, зокрема, українська співачка Наталка Карпа. Мені банально хочеться, щоб я прийшла на пляж, сіла на пісочок і розуміла, він чистий. Мені банально хочеться, щоб культура у населення була, і починаючи з малку, ми вкарбовували в діток те, що ти з'їла цукерку, а піди викини сміття, і було б добре в той потрібний бак. Чистота пляжів – це про виховання екосвідомого суспільства. Таким чином можна об'єднати 2 корисні справи одночасно – прибирання та спорт. Ось, дивіться. Наталя Чинталян, Олександр Хан. Правда тут лайв.